Профільний комітет Палати представників Конгресу США одноголосно підтримав законопроєкт щодо неможливості визнання Криму російським. Що саме передбачає цей документ і які обмеження запроваджує, Дмитро Онопченко ознайомився із текстом. За будь-якої адміністрації в Білому домі і в Конгресі завжди повторюють: Крим – це Україна, Штати не визнають його анексії. При всій щирості цих слів вони – так, узгоджена позиція, але все одно не закон. І щоб навіть теоретично будь-яка нова адміністрація будь-коли не змогла поставити це під сумнів, у Палаті представників розробили окремий документ – акт щодо невизнання анексії Криму. Його розглянув і затвердив профільний конгресовий комітет із закордонних справ. За цей документ конгресмени проголосували одноголосно і зафіксували в документі дуже важливу норму. Чорним по білому записано, що будь-яким державним структурам забороняється вчиняти будь-які дії або надавати будь-яку допомогу, яка означала би визнання Крима російським. Розпливчасте формулювання записали навмисно, щоб не було жодної можливості цей закон обійти. Якщо перелічити конкретні дії, юристи завжди можуть знайти шпаринку, а так повна заборона будь-чого, що можна сприйняти як бодай часткове виправдання дій Росії. Від відвідин Криму до послаблення санкцій, запроваджених після того, як Москва захопила півострів. Слова – це одне, а дії – зовсім інше. І з цим законом ми доповнюємо заяви конкретними діями. Ми робимо так, щоб жодне федеральне агентство не робило ніяких дій і жодним чином не сприяло тому, що може означати визнання або навіть припущення щодо визнання російського суверенітету над Кримом. Ба більше, у резолюції прописали неможливість визнання російського контролю і над небом, і над територіальними водами Криму. Таким чином, за задумом конгресменів, коли документ набуде чинності, жоден представник США у міжнародних організаціях не зможе не те, щоб проголосувати, а й навіть під час дискусій припустити, що Росія здатна отримати хоч якусь законну підставу для контролю моря біля Криму і неба над півостровом. Це одразу стало б серйозним порушенням. Зрозуміло, що це лише перший етап. Потрібне затвердження всієї палати представників. Втім, там існує дуже цікава суто американська процедура. Ніхто не підіймає руки, ніхто не рахує голоси. Спікер лише запитує, чи є ті, хто проти цього законопроєкту. І якщо ніхто з конгресменів не вигукне з місця «ні», то документ вважається прийнятим. І за нинішніх умов навряд чи знайдеться хоч один, хто щодо Кримської резолюції вигукне «ні». Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».